На подвір'ї Переріслянського ліцею шумно і гамірно. Учнівській молоді демонструють різноманітні професії. Таку своєрідну майстерню для профорієнтації школярів, які стоять на порозі вибору, організував Надвірнянський центр зайнятості. Учасників виховного заходу привітали місцева влада новоствореної громади та наймолодші учні ліцею. У святковій дитячій програмі представляють широкий вибір людської діяльності, а далі – гра, майстерня професій. Кожна команда повинна назвати призначення представлених спеціальностей та відповісти на ряд простих запитань, пов'язаних із цим фахом. Також діти практично виконували завдання на швидкість. Вибір фаху – відповідальний момент у житті кожної людини, тому такі заходи актуальні і потрібні, переконують організатори. На майданчику Переріслянського ліцею сьогодні розміщено близько 12 локацій, де роботодавці Надвірнянського району представляють найбільш актуальні професії відповідно в нашому районі. Заходи проводять десь в межах 2 місяців, в місяць. І перше ми починаємо, це ми проводили більше в надвірні, а зараз ми розпочинаємо проводити такі заходи в об'єднаних територіальних громадах, суто на місцях. І це більш, я так думаю, ефективніше буде. І, можливо, молодь населених пунктів більш мають можливість доторкнутися до тої чи іншої професії. Сьогодні є нестача працівників робітничих професій, тому їх треба популяризувати. Переріслянський ліцей готується до впровадження профільного навчання. Зараз заклад вивчає смаки і вподобання дітей. Такий захід у селі проводять вперше. Цей захід є потрібним для того, щоб ми могли визначитися із профільністю навчання, оскільки 10 класи йде профільне навчання, а в 8-9 класах йде допрофільна підготовка. Тому нам необхідно зрозуміти зорієнтованість дітей на їхню майбутню професію і визначитися з профілем навчального закладу. Активно профорієнтаційну роботу проводить Надвірнянський коледж. Він пропонує як гуманітарні, так і робітничі спеціальності. Представляємо наш навчальний заклад, Надвірнянський коледж Національно-транспортного університету, який за напрямом деяких спеціальностей є єдиним у нашому регіоні. Надвірнянський коледж випускає вже багато років спеціалістів для різних галузей, зокрема юридичних, транспортних технологій, дорожнього будівництва, комп'ютерних технологій, електротехніки, електромеханіки та інші. Для цього ми маємо відповідні ресурси, базу, комфортні умови, новітні методи навчання, висококваліфікованих педагогів для отримання якісної освіти, що затребувана на сучасному ринку праці. Смачну професію презентувала Марія Боклашко. Пекарка з багатолітнім стажем, а у цій справі з 18 років вчилася серйозно. За плечима – училище з відзнакою, інститут харчової промисловості та захист звання майстра-кондитера. Радію, що дітки всі біжуть до нас, цікавляться, хочуть, з нетерпінням чекають, коли вже їм дадуть покоштувати. Наша професія – почесна професія, без такої професії не обходиться дома, і кругом потрібна булочка, хлібчик. З цього починається вечеря, сніданок і обід. Працюємо залюбки, працюємо з душею, з любов'ю. Представили дітям і такі важливі професії, як рятувальник і військовий. Було видно, що хлопців цікавить зброя і спорядження, але й від смаколиків не відмовляються. Це дуже цікаво, я би теж так хотів у справжньому, але це треба ще підрости і стріляти. Кондитер мені сподобався, пожежник. Учениця ліцею Вікторія Боднар остаточно не визначилася з вибором. Думає, що буде архітектором. Серед запропонованих професій її немає. Але найбільше сподобалася реклама коледжу. Мені подобається це свято, яке організувала майстерня професій. Вона дає дуже велике натхнення для людей, які будуть вибирати свою професію. Це допомагає нам здійснити свій вибір. Наш клас тільки почав вивчати всі ці особливості професії юриста. Поки що в цьому зацікавлена, але це не професія, якою я бачу себе в майбутньому, але вона мені сподобалась найбільше із представлених. Семикласник Максим, обійшовши всі локації, міркує по-дорослому. Всі професії потрібні, без них не обійтися у житті. Але свій вибір
зробив. Як справжній мужчина, каже, візьметься за те, чого інші бояться. Мені сподобалась професія лікаря, тому що я хочу стати зубним лікарем і допомагати людям. Також військовий, мені теж подобається робота зі зброєю, інтересний процес. Інтерактивний захід майстерня професій подарував дітям можливість відчути себе маленьким спеціалістом у певній галузі, проявити свої здібності, а також практично зрозуміти, як працює формула вибору професії – хочу, можу, треба. Серед 7 команд, які змагались на фаховість у 12 локаціях, перше місце здобула команда «Патріоти», друге посіли – майстри професії, і на третій сходинці – команда «Юніори». За перемогу вони нагороджені призами від обласного центру зайнятості та солодощами.